в регіоні. Однак по деяких регіонах відмічається її зростання. Це, наприклад, по Полтавській та Лубенській місцевим прокуратурам. Упродовж 11 місяців 2016 року обліковано на 19,5% менше особливо тяжких кримінальних правопорушень. Станом на 30 листопада цього року обліковано 378 особливо тяжких кримінальних правопорушень проти 469 за аналогічний період минулого року. Попри позитивну тенденцію по області, все ж таки по деяких регіонах збільшується кількість особливо тяжких злочинів. Це Великобагачанський, Карлівський, Кабеляцький. Тривожить ситуація зі збільшенням кількості тяжких злочинів у Лубенському, Гадяцькому, Зіньківському, Карлівському та Шишацькому районах. Цього року обліковано 2064 кримінальних правопорушення проти життя та здоров'я. Збільшилась кількість розбійних нападів. Однак, що є позитивним результатом скоординованих дій, це те, що зменшилась кількість очевидних умисних вбивств. До прикладу, якщо минулого року їх було 56 по області, то цього року 49. З них також більший відсоток розкритих кримінальних правопорушень. Залишається нерозкритими 7 умисних вбивств.